І ще раз добрий вечір, пані і панове. Я нагадую, що в прямому ефірі працює телеканал «Київ». Це проект «Київ Лайф». Мене звуть Василь Клинчук. І я дякую кожному з вас, хто має бажання і необхідність, звичайно, бути разом з нами у прямому ефірі, тому що в наших програмах за всіх час ми піднімаємо лише ті теми, які, знаю, є аж занадто, чи навіть просто супер важливими для українського суспільства. І такими, які виглядають абсолютно на часі. Ми поговорили за медицину, ми говорили вже впродовж минулої години за певні політичні моменти, але зараз ми будемо говорити про майбутнє. Насправді будемо говорити про майбутнє, про нові технології, а про те, хто нам колись буде платити пенсію, або хто може поміняти тих, хто сьогодні нам чи вам платить пенсію. Ми будемо говорити про освіту. Але освіту в тій частині, яка, знову ж таки, останніми днями в тренді, оскільки повідомили, що в нас вже починається реєстрація, вже почалася реєстрація тих, хто буде складати ЗНО, так от, зовнішнє незалежне оцінювання. Випускникам шкіл для вступу, увага, до вступу до вищих навчальних закладів обов'язково треба складати ЗНО, попередньо, звичайно, зареєструвавшись на тести. Зробити це можна до 25 березня на сайті, ну, всі знають, хто там з ЗНО пов'язаний, Українського центру оцінювання якості освіти, заповнивши анкету із своїми особистими даними. Нині в Україні очікують близько 332 тисяч учасників тестування, які цього року будуть завершувати здобуття повної загальної середньої освіти. Це і випускники шкіл, учні закладів професійної вищої освіти. А у тестуваннях зможуть також взяти участь випускники закладів загальної та вищої освіти минулих років, якщо хтось там щось не склав або не мав можливості. Абітурієнти матимуть можливість скласти тестування, щонайбільше з 4 навчальних предметів. І загалом ЗНО відбуватиметься з 11 навчальних предметів, тобто можете вибрати на запит учасників завдання сертифікаційних робіт 6 навчальних предметів, перекладатимуться кримсько-татарською, молдовською, польською, російською, румунською та угорськими мовами. Про все це і інше ми будемо говорити із гостями нашої студії. З задоволенням вітаю Микиту Андрієва, голову громадської ради при Міністерстві освіти і науки України. Пане Микиту, добрий вечір. Ну і, звичайно, Тетяна Вакуленко, заступник директора Українського центру оцінювання якості освіти. От ці люди в нас тут в студії. Я думаю, що це найбільш фахові професійні представники цієї всієї ситуації, знаходячись всередині процесу, ніхто ліпше, ніж вони, не будуть мати можливість нам розказати, що там насправді відбувається. А найголовніше, шановні, не забувайте, що ви так само є безпосередніми активними учасниками нашої розмови, тому що зібралися ми тут в студії заради вас. Отже, якщо у вас є коментарі, зауваження, не знаю, чи сенс вже є, в цьому ЗНО точно зауваження вже ваше не прийматиметься, але запитання, можливо, якийсь досвід, будь ласка, почувайтеся вільними, слухавка, телефон, прямий ефір, відповідаємо і з задоволенням. Панове, добрий вечір, дякую, що ви знайшли можливість і завітали до нас в студію. Розпочалося ЗНО. Перше запитання. В принципі, засоби масової інформації, наскільки це можливо, висвітлюють цю тему, тому що завжди шукають якийсь інформаційний привід, не пов'язаний там з високою політикою. Але минулорічне, позаминулорічне ЗНО, це ЗНО. Наскільки це ЗНО, творчий процес, наскільки враховуються якісь речі, які були, можливо, не дуже комфортними для людей там в минулих роках? Наскільки вони враховуються, щось там переробляєте? ЗНО – це дуже творчий процес, і ми враховуємо все, але це як педагогіка, наука і мистецтво одночасно. Тобто ми враховуємо певні речі, які допрацювали, доробили, зокрема, розширюємо список осіб з особливими освітніми потребами, які отримують адаптації спеціальні. Ми вже робимо більше 20 різних адаптацій для осіб таких, наприклад, особи з глибокими порушеннями зору могли минулого року складати тест азбукою Брайля та шрифтом Брайля, а вже цього року буде апробація технології комп'ютерного тестування для таких осіб, які мають суттєві порушення зору. У нас дуже багато всього відбувається і в системі реєстрації. Наприклад, ми розуміємо, що є особи з непідконтрольних територій, для них простіший процес. Для них простіший процес реєстрації, і це ми враховуємо, ті тенденції і намагання України залучити якомога більше таких осіб
конкурсів для вступу до закладів вищої освіти. Звичайно, змінюються і напрямки там політичні. Наприклад, з 2021 року математика буде обов'язковим тестом для отримання атестату про загальносередню освіту. Шановні, всім поталанило, хто в цьому році математику не складає. Навпаки, я думаю, що навпаки, ну, звичайно, математика – це важливий предмет, і ті, хто навчальний предмет, і ті, хто готується цього року і складають цього року, вони вже мають такий бекграунд. А це от математика, пане Микито, це чому? Тому що в нас країна потребує, ну, інженерів, техніків от в цьому напрямку. Тобто ЗНО, набір іспитів, він якось, ну, коригується з потребами суспільства, держави, я не знаю. Знаєте, у нас останні роки катастрофічно падає кількість абітурієнтів, які реєструються на складання іспиту з математики і з фізики. Ну, так я ще кажу, бачите, поталанне хто проскочив. Відповідно, є зараз ситуація в Україні, що навіть на деякі спеціальності у нас є недобір на місця за державним замовленням. Більш того, пов'язані з, да, пов'язані з математикою, з фізикою. Наприклад, я не пам'ятаю точних цифр, але у нас катастрофічно через 4-5 років не вистачатиме вчителів з математики і фізики в школах. Також треба враховувати те, що, здавалося б, деякі гуманітарні сфери, наприклад, ну, візьмемо ту ж саму соціологію, вони в світі зараз використовують математичні моделі і методи. Ну, у нас теж використовують соціологію, ну, я, наприклад, президента, там, рахувати, не перерахувати. Медицину неможливо уявити без певних математичних моделей. Абсолютно, прилади, електроніка. Тому весь світ використовує, якби, математику як один із обов'язкових предметів в своїх освітніх системах. І це дуже гарний крок, на мою думку, що математика вводиться в Україні також як обов'язковий предмет. І тут, ну, моя точка зору, треба обов'язково підтримати політичне рішення Міністерства, Українського центру оцінювання якості освіту з приводу математики. Себто десь я відчував, що це політичне все ж таке рішення, тому що, ну, дійсно на сьогоднішній день математика в закладах освіти і середньої провини не є аж такими ж популярними і так далі. Ну, я думаю, що там, як зробити цей предмет більш популярним, це тема іншої розмови, як там завдання писати, які задачі складати на злобу дня, якісь більш такі пристосовані до людей, дітей, Z-покоління. От. Але якщо ми говоримо про зовнішнє от незалежне оцінювання, про 332 тисячі учасників, скільки було минулого року? Як воно відрізняється? Чи не відрізняється? І хто ці люди, які йдуть на ЗНО, не будучи випускниками шкіл? Тобто з чим у людей це пов'язано? Ну, взагалі, цифра порівняно з минулим роком відрізняється не сильно. Це, знову ж таки, наша апроксимація через те, що реєстрація почалася буквально 5 числа. І тими звичайно, вона скільки триватиме? До 25 березня. Однак, як ви правильно зазначили в сюжеті, випускники закладів загальної середньої освіти, а також профтехів, вони, в принципі, будуть реєструватися навіть трошечки раніше, тому що до 19 числа вони формують комплекти документів, а заклади освіти вже не пізніше цього терміну мають надіслати ці комплекти документів до регіональних центрів. Тому випускники закладів загальної середньої освіти, професійно-технічних закладів, вони мають вже потурбуватися про формування таких комплектів сильно заздалегідь. Ну і плюс, порівняно з минулим роком, якщо ми вже зачепили тему реєстрації, важливо, що минулі роки у нас була така формулювання як перереєстрація, що можна було змінити певні дані в додаткові терміни. Тепер цього немає. Людина може змінити дані, якщо вона їх вказала неправильно, їй було відмовлено в реєстрації. Угу. Але все це вона має зробити до 25 березня. Це ж кабінети там відкривати, кабінети все, яке було, да? Кабінети, да, все, яке було. В принципі, процедура реєстрації суттєво не змінилася. Хто ж до нас приходить? Зрозуміло, що заклади загальної середньої освіти, звичайні школи, гімназії, ліцеї, НВК, це все очевидні речі. Плюс, починаючи з минулого року, студенти-слухачі профтехів, вони і закладів вищої освіти, які цього року здобувають повну загальну середню освіту, вони обов'язково складатимуть ДПА у формі ЗНО, що фактично для них те саме. Але цього року суттєве є зрушення, тому що минулого року вони складали тільки українську мову обов'язково. Цього року вони додають ще один предмет, і це буде або математика, або історія України, і матимуть складати два предмети. Ну, і, звичайно, завжди є випускники минулих років, які хочуть здобути іншу
іншу вищу освіту, або які не мали можливості здобути вищу освіту. Чи, може, на той предмет складали? Да? Не, можливо, на той предмет. Да? Можливо, були, бути, або були незадоволені тими результатами. Ну, наприклад, з англійською мовою, я знаю, минулого року щодо англійської мови було стільки розмов. До речі, ви, ну, от з цими завданнями так само працюєте, якби маєте зворотній зв'язок, ну, у вас є... Наскільки я знаю, у центру є там цілі експертні групи, які складають, і там є банк завдань, і дійсно фахові представники вчителі, наскільки я знаю, правильно, пані? Абсолютно правильно. Угу. Більш за те, ці фахові групи вивчають і готують завдання до пілотування, до, тобто жодне завдання, яке потрапляє до тесту українського центру, воно не пишеться перед тестом, воно пишеться задовго до початку тестування, воно проходить так звану процедуру апробації. На тобто, кому? Є фокус-групи якісь? Є фокус-групи, да, це обов'язково учні закладів загальної освіти, які цього року не складають точно ЗНО. Тобто це не можуть бути випускники поточного року. Це за результати поки знайти не зможуть. Ні. І це за 2 роки до безпосереднього тестування. Якщо ми говоримо про минулорічну процедуру аудіювання, то український центр фактично 3 роки готувався до цієї процедури. І, кажуть, там така читала ту англійську мову, то... Знаєте, я зі свого боку скажу, що... Ні, я говорю, я складну, не я, в родині складали ЗНО. У нас спеціалізована англійська школа, і навколо були дуже багато людей з інших англійських школ, які, ну, дійсно говорили про проблеми з аудіюванням на ЗНО в англійської мови. Знаєте, я скажу так, що... Це такий був хід сезону, в Києві, не знаю, як в інших містах. Будь-яке нововведення, в якій би сфері воно не вводилось, воно з першого разу не завжди працює ідеально. А я скажу, більше. Я дуже радий, що у нас в іноземній мові велася частина аудіювання, тому що, да, взагалі вимірювання компетентності з іноземної мови має складатися з 4 частин. Це писання, читання, спілкування і сприйняття на слух, здається. Фактично, раніше ЗНО могло виміряти лише написання. Да? Тепер завдяки новому компоненту можемо виміряти читання. Звісно, це не всі компоненти, які мали би бути, але ми розуміємо, що якщо ми ще будемо вимірювати спілкування, то це вимагатиме надмірну велику частину коштів з бюджету. Тому наразі добре, що ввели аудіювання. Сподіваємося, що в цьому році якби буде менше ляпів, тому що дійсно ми отримували повідомлення представників громадськості, що в деяких аудиторіях там технічні пристрої, які відтворювали звуки, вони були несправні. В деяких частинах аудиторії... От ми, тобто те, що хрипів там магнітофон, це проблема магнітофона, а не того, ні, це проблема пункту тестування. Але проблема ще в іншому. Навіть якщо магнітофон справно працює, бо то уявіть, що він буде стояти у нас на столі. Ну, нам з вами буде чутно краще, а тим, хто сидить за нами, через 10 метрів абсолютно інше звучання. Тому тут треба подумати про справедливість і рівність учасників в частині сприйняття цього звуку. Тому нюансів дійсно багато. І я абсолютно впевнений, що центр зробив висновки, і в цьому році буде набагато краще. Ну, я можу прокоментувати те, що зробив центр. Звичайно, ми зробили висновки. Можу сказати, що у нас була велика експертна комісія, яка досліджувала всі ситуації, описані попереднього року. Стосовно якості звучання. Ну, ми спостерігали дуже цікаву тенденцію. У нас є на початку запис української мови, після якого обов'язково звучить текст про те, чи зрозуміли учасники текст, чи їм було достатньо добре чути. Так от, українською мовою всі чули все прекрасно. Якість звучання була абсолютно задовільна, так, прекрасна, ніхто не скаржився. Справді тим, що у нас можна подати апеляцію одразу в пункті тестування на якість і звучання. Англійську подавали, сенсу не було ніякого. Вони подавали вже поза межами пункту, коли вже зрозуміли, що результат був незадовільний. І це також... Вони виходили, напевно, щось там так. Оце, і вони одразу писали апеляцію, але це вже було після того, як вони намагалися виконати тестові завдання і зрозуміли, що швидше за все англійський. Я тут ще одне додам, от дуже велика проблема, я хочу звернутися до абітурієнтів. Багато абітурієнтів приходять на пункти тестування і банально не читають, які права вони мають, як подати апеляцію. Шановні, от зверніть увагу, дійсно, бо щоб не наразилися на
проблеми ваших попередників. Це ж абсолютно, ну, це взагалі, да, проблема, ну, і це те, над чим працювати треба в Україні, це правова обізнаність громадян. І учень, навіть як би він гарно не підготувався, все може статися в житті, тому всім треба дійсно почитати правила, в який строк вони можуть подати апеляцію, куди її подавати. Ну, дійсно, може бути, права могли бути і порушені, але заявник звернувся там не до того суб'єкту, да, або не в той строк, і тоді ця апеляція не розглядається. Ну, тому на це треба звернути увагу абсолютно всім абітурієнтам, на мою думку. Я тут продовжу, що насправді під час реєстрації на ЗНО, заповнюючи онлайн картку, кожен учасник ставить галочку про те, що він прочитав порядок, в якому абсолютно чітко все це написано. Більш за те, вони отримують такий ще інформаційний бюлетень, заздалегідь, в якому це все написано. І всі учасники підтверджують, що вони це роблять. Потім, виходячи з пункту, з'ясовується, що вони не бачили жодного разу того порядку. І про те, не зрозуміли, там так непонятно. Ну, ми ж знаємо, як це в інтернеті галочки ставлять, але тут треба відповідально поставитись, бо дійсно ЗНО це не просто якась там якусь гру на комп'ютері скачав і галочку поставив. Це абсолютно важливо. Те, що діти готуються, діти хвилюються, це зрозуміло. Але давайте, якщо можна, ще от в доповнення до нашої цієї розмови про особливості цьогорічного тестування, наша колега Ірина Лавронюк підготувала матеріал. І якраз би я хотів, щоб ми проілюстрували нас на початку нашої розмови, тому що є ще час, і не забувайте, що в нас працює пряма телефонна лінія. Так що я розумію, що всі сидять у захваті і слухають, там нотують, але якщо, як запиляться, якщо хочете приточнити, зараз якраз той час. Будь ласка, матеріал Ірини Лавронюк, після чого повертаємося в студію. Хочеш отримати атестат про повну загальну середню освіту, а згодом вступити до вишу – складай ЗНО. Для того, щоб зареєструватися в участі у зовнішньому незалежному оцінюванні, необхідно зайти на офіційний сайт Українського центру оцінювання якості освіти, обрати вкладку ЗНО та потім перейти на посилання «Зареєструватись». Після чого ми потрапляємо на реєстраційну сторінку. Обов'язково ознайомлюємося з порядком проведення ЗНО та особливостями реєстрації ЗНО у цьому році. Після чого натискаємо галочку з порядком проведення ЗНО «Ознайомлена» та обираємо категорію. У мене вже є атестат про повну загальну середню освіту, тож обираю випускник минулих років. Після цього заповнюю особисті дані, вказую предмети і натискаю «Сформувати карту». Роздрукувавши реєстраційну картку, формуємо пакет документів, до якого входять реєстраційна картка, копія паспорта першої та другої сторінки. І так як я випускник минулих років, то також додаю копію атестату про повну загальну середню освіту та дві фотокартки. Після чого цей пакет документів я відправляю до регіонального центру оцінювання якості освіти. Але якщо ви випускник цього року, пакет документів для реєстрації відправлятиме ваш заклад освіти. Підтвердженням реєстрації для участі в ЗНО є сертифікат, який вам надішлють в індивідуальному конверті. Реєстрація на додаткову сесію буде проходити в два періоди. Основний період, який розпочався сьогодні, це для всіх учасників, які бажають пройти ЗНО і зараз перебувають на неконтрольованій території. І інший додатковий період – це травень місяць. Зможуть пройти реєстрацію на додаткову сесію учасники антитерористичної операції, грубо кажучи, наші захисники, які в основний період просто за відповідних обставин не змогли здійснити таку реєстрацію. Єдина умова для таких осіб – вчасно потрапити на контрольовану територію для проходження тестування. Директор Центру оцінювання якості освіти зазначає, що нововведень цього року небагато, але вони є. Найголовніше – розумне пристосування. Вона буде стосуватися встановлення порога «склав-не склав» для абітурієнтів, мова навчання, яких не належить до слов'янської групи мов і не належить до мов корінних народів. В цьому році ми запускаємо в апробаційному пілотному режимі для людей з глибокими порушеннями зору можливість проходити тестування з використанням комп'ютерних засобів відтворення тексту. ЗНО обов'язкове для всіх випускників, навіть для тих, хто не планує вступати до вишів. Без результатів тестування не видаватимуть атестат про повну загальну середню освіту, адже результати тестів із трьох предметів зарахують як державну підсумкову атестацію. Оцінки за них впишуть в атестат. Загалом очікують, що цьогоріч охочих скласти ЗНО буде понад 300 тисяч. Ірина Лавренюк, Дмитро Мушинський, Олег Мартинюк, телеканал Київ.
Ну, в принципі, повинно бути проілюстровано зрозуміліше. Це як книжка, знаєте, з якимись картинками, насправді. От ми пройшли разом з пані Іриною Лавренюк оцю от ходу, візуалізували процес. Хто не знав, то показали дійсно, як виглядають документи, натиснули на галочку. Ні-ні-ні. Ми... Як ні? Ну, ми натиснули. Ми не можемо натиснути на галочку. Там так було сказано. От було сказано неправильно. Звертаю вашу увагу на те, що там... Порядок і лінк на цей порядок, покликання на порядок. То спочатку потрібно відкрити порядок, він відкривається в додатковому вікні, прочитати його, уважно ознайомитися, впевнитися в тому, що ви зрозуміли всі слова. Якщо не зрозуміли, спитайте батьків, напевно, що вони допоможуть. Там якісь складні слова. Ну, читацька грамотність може бути різна. Да, зрозумійте всі ваші права і обов'язки і тільки потім тиснути галочки. Взагалі ніколи не підтверджуйте, що ви не читали, що ви читали чогось, чого ви ніколи не читали. Ну, в ЗНО так особливо, тому що там історія, помилитися не можна. Так, дуже цікавить, пан Тетяно, момент пов'язаний з випускниками, які знаходяться, ну, наприклад, в Криму. Я знаю історії, коли дитина реєструвалася із Криму буквально минулого року, і ну, скільки там адміністративний центр знаходиться в Херсоні, то потім ще там здавали щось, якісь додаткові речі, їх приймали. От наскільки там ця, ну, працює ця вся ситуація з дітьми, які мають українські паспорти, але мешкають в Криму? Ми намагаємося зробити все для того, щоб з неконтрольованих територій до нас приїздили вступники, чи, учні. Там в Донбасі? Це Донбас, Луганський, да, частина, ми знаємо всі неконтрольовані території, плюс Крим. Такі учні, для них є дуже спрощена процедура. По-перше, вони наскільки спрощена? Вона достатньо спрощена. По-перше, в основний період вони одразу можуть зареєструватися на додаткову сесію тестування. Що це означає? Ми розуміємо, що в травні, на початку червня, в них, можливо, просто не буде змоги приїхати до України складати ЗНО. І тому ми даємо їм можливість брати участь в додатковій сесії, яка аж середина червня-липень. Тобто вони можуть пізніше складати тест. Потім учні, які з таких територій, вони можуть подавати документи в сканованому вигляді на адреси регіональних центрів електронні. Тобто ви пам'ятаєте, щойно в сюжеті, да, прекрасна пані роздрукувала все, прекрасно підписала зверху, що це оригінали, да, згідно з оригіналом, і відправила в регіональний центр. Такі особи можуть відправляти все в регіональний центр в сканованому вигляді, бо ми розуміємо, що поштові сервіси там можуть не працювати в Україні, і учні могли би бути позбавлені такого шансу. Пане Микіте, а от тестові завдання якось різняться для от таких от випускників з таких територій, для містян, для селищних випускників? Наскільки я знаю, головний принцип ЗНО – це рівність абсолютно всіх учасників, а певні групи абітурієнтів, вони отримують додаткові переваги при вступі в університет, запровадження додаткових коефіцієнти, коли рахується вступний бал конкурсний. Це в першу чергу для осіб, які мешкають в сільській території. Також при вступі до закладів вищої освіти, які тимчасово переміщені. Тобто, дійсно, принцип такий, що абсолютно рівні мають бути завдання і рівні принципи оцінювання, але при вступі там деякі преференції надаються. Також треба зазначити, що от нещодавно телефонували батьки нам, мені як голові громадської ради, питали там щодо складності завдань на основній, на додатковій сесії ЗНО. Ми знаємо, що там деякі абітурієнти, які не змогли пройти з тестування в основній сесії, якщо у них є поважні причини, вони можуть на додатковій сесії пройти. То там хоч дійсно завдання і різні, але їх складність абсолютно ідентична. Тобто рівність учасників, абітурієнтів, вона зберігається в будь-якому випадку. Ну і тут маленька деталь, маленьке уточнення. Абсолютно погоджуюся з паном Микитою. У вас, пані Тетяно, як маленька деталь, то вона перевертає геть все і все всі неправильно робить. Це абсолютно правильно. Наш основний принцип – це рівність. Однак, враховуючи політичну ситуацію, в нас цього року є нововведення, яке не порушує правило рівності, однак дещо змінює підходи для тих осіб, які навчалися не слов'янськими мовами. Це, наприклад, угорська, румунська, молдовська. Так, ми перераховували їх. І для них буде адаптивний поріг.
або розумне пристосування порогу. Що це таке? Ви знаєте, що ЗНО має поріг, який встановлюється фаховими комісіями, і з української мови це також абсолютно правильно. І цього року абсолютно нововведення. Особи, які навчалися тими мовами, для них буде адаптивний поріг, який є дещо нижчим, ніж той поріг, який встановить фахова комісія. А ви не знаєте, який поріг буде це в цьому році? Це залежить все від фахової комісії. Ну, тобто, за всіх час піднімаючи, спускаючи. Це враховуються там соціальні, економічні, політичні фактори. Я був учасником протягом 3 років комісії встановлення прогового балу ЗНО. І, тобто, може бути таке навіть, що для деяких предметів, таких як математика і фізика, що, в принципі, підтримувати галузь, може порог знижувати, там для інших підвищувати. Тобто, це вже вирішує, ми не можемо наперед знати, як це буде. А за скільки до ЗНО буде інформація? Це після коли ми склали, так, оброблюються результати, вибудовуються там, використовуються різні математичні моделі, це все візуалізується, можна побачити там, де пік, тобто скільки відсотків там на якому рівні знає відповідний предмет, там навіть рахується приблизний рівень випадкового вгадування, приблизний, так, тобто скільки шансів у тебе, якщо ти будеш випадково проставляти галочки на відповідях, набрати певну кількість балів. Тобто це дуже цікавий насправді процес. І потім комісія, яка складається із представників громадськості, от я від громадськості входив, і там міністерство включене, і регіональні різні центри, вони всі збираються, дискутують і встановлюються цей бал пороговий, який прирівнюється до 100 балів потім. Шкальоне. Так от, якщо, умовно кажучи, з української мови, минулого року, наприклад, ми встановили поріг 23, а для такої категорії осіб, наприклад, 21, то 21, 22 і 23 бали тільки для цієї групи були б прирівняні до 100. Тобто це дещо нижче, і це ми, в принципі, рефлексуємо на ту ситуацію, що дуже багато, були такі ситуації, що достатньо талановиті вступники, які показували прекрасні результати з фахових предметів, які вони могли складати угорської, наприклад, мови, але мали занадто низькі результати з української мови, не могли вступати. Тепер для них дещо це можливість ширше. Таким чином заохочуєте представників національних меншин, тобто залишатися тут в Україні на навчання, тут, не виїжджати тут, там на свою історичну батьківщину. Враховуючи останні дипломатичні скандали, які були в Україні, взагалі, я думаю, так, дуже... враховуючи останні дипломатичні досвіди. Досвіди, да? Да, ніякі скандали. То... Ну, я представник громадської... Сусіди сваряться. Знаєте, я представник громадськості, мені можна. А я теж, я просто... Ми всі представники громадськості. Я до того, що це дуже правильна політика, от заохочувати таких людей, навіть якщо вони українська, не їх рідна мова, якщо вони бажають вчити, то це вже має держава сприяти їм. Тому абсолютно... Ну, не тільки бажають, ну, якби це й нормально вчити українську мову, хіба що, ну, дійсно, в минулих роках якось ця історія не була так релевантною саме до обставин, скажімо, життя. Ну, і зовнішні чинники, певні. Ну, простимулювали, так, десь так. Підказали, десь, можливо, попередили. Якийсь скандал більш глобальний. А давайте ми цю тему обов'язково продовжимо акурат за 3 хвилини. Ну, це телебачення, ми повинні віддати належне рекламі. Шановні, не забувайте, що є телефон в прямому ефірі. Повертаємося за 3 хвилини. Не перемикайтеся. Повертаємося в студію. Я щиро дякую кожному з вас, хто разом з нами. Це прямий ефір телеканалу «Київ». Проект називається «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. І ще в нас є буквально 20 хвилин, але дуже важлива тема, пов'язана із складанням ЗНО, зовнішнього незалежного оцінювання. Вже не перший рік наша держава в світовому контексті проходить цю історію. І, в принципі, дуже добре, що якраз на рейках якоїсь рівності між іншими світовими, там, міжнародними, європейськими досвідами ми знаходимося і таким чином мають можливість наші студенти змагатися з іноземними студентами не тільки в Україні, але й за межами, де так само визнається наша середня освіта. Але ми сьогодні будемо говорити більше про внутрішню освіту, про те, як діти готуються. Якраз ми торкнулися з пані Тетяною теми стосовно національних меншин. Ми зараз її продовжимо, і в нас є телефонний дзвінок на цей момент. Алло, добрий вечір, слухаємо вас уважно. Я вибачаюся, у мене може трошки не по темі питання, але хотілося б отримати відповідь. Вислухати тільки, будь ласка, до кінця питання. У 2006 році мій син поступив до вишу.
14 вересня 2006 року він потрапив в ДТП і став інвалідом другої групи. І саме не навчався. Саме зараз, саме другу групу саме з нього зняли, і в нього стала третя група, він саме хоче поновлюватись. Саме йому треба здавати саме ЗНО зараз, чи не треба, так як він вступив до вишу. Але він саме тоді ще в 2006 році ЗНО не здавалось. Як я мушу набути зараз? Він не просто кинув вуз, а в зв'язку з інвалідністю. Він був саме 18 місяців в комі. Потім у нього була друга група, зараз третя. А скільки він курсів відвчився? Алло. Я хотів би просити наших колег, якщо можна, голосніше нам зробіть, щоб було чути в студії, бо якби напружуємося всі, хто тут сидить. Дякую вам дуже. Можна відповісти на це? Ну, це ви правильне питання хотіли поставити, так. Скільки курсів відучився, тому давайте, що хоча б... там є процес поновлення навчання, він не пов'язаний з ЗНО, тобто, скоріш за все, не потрібно людині. Так ви скажіть, з якого курсу не треба? Навіть якщо один курс закінчив, ага, то не потрібно заново проходити ЗНО, є процедура поновлення. Але пауза практично там 13 років. Так, буде, можливо, академрізниця, змінювались, mm-hmm, скоріш за все, це великий проміжок освітньої програми, mm-hmm, але це залежить конкретно від закладу вищої освіти, які там процедури прописані. Але я думаю, що ну, зовнішнє незалежне оцінювання не потрібно в такому випадку складати, скоріш за все, якщо хоча б один курс є завершеним. Mm-hmm. Я думаю, що глядачеві краще звернутися до приймальної комісії саме того закладу вищої освіти, в якому навчався син, mm-hmm, і з'ясувати це питання там. Там будуть чіткі відповіді на це запитання, яку потрібно складати академрізницю, чи існує цей заклад вищої освіти, тому що з 2006 року ну, багато деякі що змінилося, філії закрилися. Так. Ні, ну він, я так зрозумів, що він сказав, що цей заклад існує, якби вони хочуть повернутися, сину легше стало. Треба розуміти те, що за останні 10 років змінювалися навіть ну, перелік спеціальностей галузей, можливо, цієї спеціальності взагалі немає, або, можливо, вона називається по-іншому, або, можливо, вона не була навіть акредитована за цей час. Тобто багато тонкощів. Ну, я думаю, що все, про що сказали наші гості, якраз все є нормальним, і дай Боже, щоб син ваш повернувся навчатися. Найголовніше, що ви почули, що ЗНО, напевно, що складати не потрібно. Але і інші нюанси, які можуть виникнути у вас під час спілкування безпосередньо з закладом освіти, де навчався ваш син, можуть привести до того, що щось треба буде доскладати, але це мова абсолютно може не про ЗНО йтись. Дякуємо вам за дзвінок. Чекаємо, дзвоніть, будьте з нами в цей момент. Пані Тетяно, якщо продовжувати історію, от ми про угорців поговорили, да, про носіїв угорської мови. Дійсно, є там сели, де взагалі українською не володіють. Я не розумію, як вони будуть складати українську мову, якщо ну, в принципі люди не говорять. Такі випадки ж трапляються чи ні? Чи як ви обходите цю всю ситуацію? Чи ви розумієте, що на цьому селі в нас ну, тут абітурієнтів не буде? Ні. Згідно з сучасним, в принципі, законом і підходом, для того, щоб отримати атестат про загальну середню освіту, це буде називатися свідоцтво тепер, учні, випускники, здобувачі цієї загальної середньої освіти мають підтвердити рівень володіння української мови. Вони ж якось отримували це все? Ну, ми знаємо, як це останні 28 років. Як? Я не знаю, ви скажіть. Ну, скажімо так, дійсно, що... Не знаю, серйозно. Ну, закон України про освіту прийнятий буквально півтора року тому. Так. До цього діяв абсолютно інший закон. У нас були і не є зараз, да, села, селища в деяких районах країни, де взагалі діти, на жаль, не розмовляють українською або розмовляють на дуже мінімальному рівні. Дійсно, там нові принципи, закладені в законі України про освіту, можуть стати для них проблемою. Але учні, які зараз в 10-му, в 11-му класі, да, вони наперед ще рік тому, два роки тому знали про те, що їм потрібно складати зовнішнє незалежне оцінювання з української. Якщо українська там викладалась не на якісному рівні, то треба про це говорити. А МОН контролює цей процес? Там є у вчителі, які володіють і мовою меншини, і мовою української? Ви якось знаєте, тут... Тут треба говорити так, що тут це спільна відповідальність і батьків дітей, mm-hmm, і органів управління освітою місцевих, і
лише якщо є відповідні звернення від батьків, да, від громадськості, яка мешкає на цій території, то інші контролюючі органи можуть приймати певні рішення. Це і Державна служба з якості освіти, і різні ревізійні управління, і так далі. Тому я думаю, що якщо батьки свідомі, і вони там бажають залишатися в цій країні, на що я дуже сподіваюся, то вони мають теж впливати і контролювати цей процес в школах. А паралельне ЗНО вони там на своїх історичних батьківщинах не пробують складати? Насправді перебільшена дуже ситуація про те, що всі, хто не можуть скласти в нас, намагаються скласти ЗНО десь там в інших країнах, на історичних чи не історичних батьківщинах. Більшість, і ми дуже раді цьому, більшість випускників України... Ви це бачите за статистикою зареєстрованих, так? За статистикою реєстрованих відповідно до території. Більшість все ж таки і планують, і залишається тут. І державну підсумкову атестацію складають. Єдине, що, звичайно, різні абсолютно оцінки, вони отримують за державну підсумкову атестацію. У нас, на жаль, на сьогодні ситуація є, що всі оцінки є позитивними. Тобто, якщо випускник отримує 1, 2, 3 або 3 бали за 12-бальною шкалою, він все одно отримає атестат, а далі вже буде отримати свідоцтво. Принаймні, ця ситуація є на сьогодні такою. І ну, хтось з них отримує, звичайно, 1, 2, 3 бали. Ну, у нас трохи тут конфуз тим, що да, у нас загальна середня освіта є обов'язковою з одного боку, а з іншого боку треба об'єктивно оцінювати знання з українською. І тоді буде виникати питання, да, якщо ми там констатуємо факт, що людина не володіє на, українською на мінімальному рівні, то що далі має бути? Бо у нас другого року навчання як такого не передбачено, хоча колись це давно було. Тому це, скажімо так, дискусійне питання, і воно наразі не вирішено в повній мірі. Та на сьогоднішній день це ну мова ж не йде тільки про в нас угорці. Ми згадували і про, носіїв інших мов. Там так само плюс-мінус ситуація чи ні? Бо як ви кажете, дискусія в нас була з угорцями, така потужна, яка ледь до скандалу не довела. Але ці здобутки, досвід, які отримали, він на сьогоднішній день перенесений. Для того, щоб не було проблем на інші меншини, знаєте, я думаю, в тому числі що на російську. Питання тих дискусій, про які ви згадали, воно було, на моє переконання, політичним із стимулюванням зовнішніх там суб'єктів міжполітичних відносин. Але якщо людина незалежно від національності хоче і живе в Україні, на мінімальному рівні українську треба однозначно знати. Ну, і це ну, я думаю, в цьому дискусії навіть немає. Ти можеш вивчати скільки мов завгодно, можеш вивчати рівно, але на мінімальному рівні українську треба знати. А інші іспити вони складають якими мовами? За бажанням вступника він може обирати мову складання тестів. І, в принципі, є і у нас і тести і польською мовою, кримсько-татарською, румунською. Вони можуть обирати. Я тут погоджуюсь, тому що якщо б ми поставили, да, якщо держава в особі центру або міністерство поставило вимогу, що абсолютно всі предмети складаємо українською, то ми б при складанні, наприклад, математики, фізики, біології, оцінювали не тільки їх знання і компетентності цих предметів, але й розуміння цих предметів відповідно до української мови. А українську мову ми маємо оцінювати на предметі українська мова, а на предметі там математика, фізика, біологія, географія маємо оцінювати їх знання з відповідних предметів, тому можна допустити, що на цих предметах вони рідною мовою можуть складати. Ну і достатньо тих, хто буде контролювати результативність чи результати складання таких іспитів рідною мовою. Ну, справа в тім, що ми просто розробляємо тест, який перекладаємо, він однаковий. Цей тест абсолютно ідентичний. Тобто цифрові там показники, чи поставити галочку в тому чи іншому вікні, вони однакові. Це абсолютно ідентичні. Це у нас паперові всі тести, тобто вони все виконують в паперовій формі, і це абсолютно ідентичні тести. В нас є дуже фахові групи перекладачів, які перекладають тести зовнішнього незалежного оцінювання мовами національних меншин. Єдине, маю зазначити, що ми дуже раді, що останні роки мови національних меншин вибираються все менше і менше. Якщо... І це відчутно навіть за статистичними? І це відчутно, абсолютно статистично, відчутно. У нас більше 95% минулорічних тестів – це були тести української мови. І це говорить про те, що насправді проблема мовне питання дещо перебільшено. Якраз, бачите, шановні наші, якраз от за такими показниками можна говорити, а результат роботи в мовному питанні. І я маю
тут... Я не знав цієї статистики, але з такою статистикою, ну, треба оперувати. Я думаю, нашим людям, які знаходяться у Верховній Раді, використовуйте, будь ласка, статистику, яка от говорить про те, хто і як складає зовнішнє незалежне оцінювання, якраз в питанні української мови, коли ми говоримо про те, що там масово виїжджають, але все одно складають українську мову. Тут хотілося б додати, що насправді зовнішнє незалежне оцінювання – це в будь-якому разі ситуація стресу. І людина свідомо обирає саме ту мову, якою вона володіє найкраще. Там термінологічний апарат, хімія, фізика, географія, зрозуміло, що там є складні терміни. І якщо це просто патріотичний поклик, то навряд чи для людини це буде достатньо, щоб вибирати української мови. Я хочу додати, що нещодавно Центр CEDUS, якщо не помиляюсь, робив дослідження, які чинники впливають на те, що абітурієнти виїжджають за кордон. І у нас деякі політики, які не сприймають систему ЗНО, вони люблять маніпулювати тим, що от ЗНО – це причина того, що абітурієнти виїжджають, хтось там не здав, тому їде в Польщу. І от за результатами цього дослідження я дивився, ну ЗНО точно не перший і навіть не другий, не третій фактор, через який люди виїжджають. Є абсолютно інші чинники. Тому зовнішнє незалежне оцінювання, я бажаю і думаю, що треба його розвивати. Ну, бачите, пане Микита, з іншого боку, людина, яка не склала там на якомусь рівні ЗНО, і вона не може потрапити на спеціальність відповідно до ЗНО тут в Україні, в Польщі вона абсолютно спокійно починає вчитися. Знаєте, є також перебільшений міф, що в Польщі освіта краще, ніж в Україні. Ні, я ж не говорю за дитині, ну батькам що найголовніше, щоб дитина десь всунулася. Ну, так, прямою людською мовою, щоб всунулися. А якщо ще в Польщі, так хай всунеться і там буде вчитися. Знаєте, дуже хочеться донести глядачам той факт, що в Польщі багато дуже низькопробних закладів вищої освіти, які видають себе... Це загально відомо вже, слава Богу, там вже Польщу вивчили в усіх клітинках. Тому краще вивчати, готуватись до ЗНО, вчитися в школі гарно, мотивувати своїх дітей, щоб вони здавали ЗНО і залишались в Україні, в українських закладах вищої освіти. У нас дійсно освіта поки не найвищого рівня, але вона за останні роки дуже, скажімо, крокує вперед великими темпами. І ну, сподіваємось, що буде краще і краще. І з Польщі хай до нас приїжджають, а ми тут будемо робити вже відбіри, думати. А якщо, знову ж таки, от говорити статистикою мови там, з року в рік, які предмети найбільш хітовими є? Якби, можна, я цікаву історію розповім. Все ж питаю пані Тетяну, а він нам не дає поговорити. Я просто згадав, пані Тетяна зможе підтвердити. У нас в минулому році побачили по кількості зареєстрованих, що всі обирають біологію. І почали питати, що у нас всі біологами. Я знаю, що... Ну, скажімо, багато людей. Всі думають, що ж це всі захотіли в медицину податися. Так виявилось, що багато закладів вищої освіти, як третє предмет, встановлюю через риску біологія і фізика. Фізика у нас починає падати, да, через те, що фізика взагалі рівень знання. Фізику треба знати. І тому люди просто, щоб не складати фізику, вони обирають біологію. І складається враження, що у нас по кількості зареєстрованих біологія виходить в топи, хоча насправді абсолютно інший чинник. Тому... Насправді вибір предметів – це така дуже тонка матерія, тому що вона напряму залежить від умов прийому до закладів вищої освіти. Якщо цей рік поставити третім предметом кругом географії, то всі будуть складати географію, і це однозначно. Очевидно, що англійська мова дуже має високу кількість з тих, хто хоче складати. Математика і історія України зрозуміло, тому що це альтернатива або-або, і зрозуміло, що там високі показники. Біологія так, і там це не тільки через медичні вузи, а через те, що не впевнені у своїй фізиці. Фізичні знання. На жаль, і це дуже така печальна ситуація, фізика, хімія втрачають. А якщо ми говоримо там за іноземну мову, рівень тестів він розрізняється, як і минулого року, для спеціалізованих шкіл, для неспеціалізованих шкіл? Тут потрібно розділити, що для вступу це буде абсолютно один і той самий тест. Якщо ми говоримо для вступу, то насправді це однаковий інструмент. Але державна підсумкова атестація, вона різниця залежно від того, в якому саме закладі освіти навчалася дитина. Зрозуміло, що якщо вона навчалася за поглибленими програмами, то вона має виконати більшу частину завдань, ну, фактично всі. Якщо вона навчалася на звичайному академічному рівні, то деякі завдання для державної підсумкової атестації її виконувати не обов'язково. Ви сказали про стрес. Звісно, що для кожної дитини проходження такої ситуації стрес. Ну, перше, ЗНО всі хвилюються, друге менше, на четверте вже йдуть на курорт, бо все знають.
там, скільки їм разів там в туалет вийти, там, яку воду їм можна принести, там, який годинник зняти. Наскільки в цьому році буде суворе спостереження і контроль, ну, скажімо так, за дисципліною всередині процесу? Як і кожного року. Але технології то змінюються. Ні, ми достатньо акуратно до цього ставимося, тому що, як правило, зазначимо Микита раніше, що рівність доступу, рівність правил – це наш основний слоган. І якщо ми встановлюємо правила, то учні, вступники, учасники мають ці правила виконувати. Ну, зрозуміло. Тобто, які чинники будуть впливати, брати участь, спостерігати за тим, щоб, ну, давайте прямо говорю, шпорами не користувалися, там, які там телефони, годинники ці розумні, там, написи на колінах, там, ще десь, ну, прошу, може, я щось зайве говорю там в школі, я не знаю, може, молоді люди і не знають про це, звідки їм знати. От, але, в принципі, ви вивчаєте, от, є статистика того, що використовують школярі, що хітове, що на цей рік, що на наступний? У нас є статистика вилучень і позбавлень права брати участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. І ця статистика не дуже радісна для любителів всіляких дивайсів. Що найбільше виявляється? Постійно хтось намагається принести додатковий мобільний телефон. А не можна ж мобільний телефон нести? Не можна мобільний телефон, і більш за те, відповідно до нормативної бази, у нас періодично відбуваються обшуки з металошукачем, це в період технологічної перерви спеціальна група працівників уповноважених органів можуть пройтися. І, так, можуть, чи це обов'язкова історія? Це залежить від навчального предмета. Є, відповідно до процедури, директор Українського центру в день проведення тестування визначає, що на цьому чи іншому предметі буде спеціальний цей обшук. І, отже, знаєш, вилучаються, значить, телефони. Що ще? Після вилучення телефону вилучається, закінчується тестування для учасника. Наскільки? На рік, на два, назавжди? Це тестування, позбавляємо права його складати. Це тестування, якщо ми говоримо про українську мову, то це означає, що цей рік для особи втрачено. Тобто він вже вступати не може, оскільки в нього не немає буде даних. Немає української мови. Оце, шановні... Якщо з інших предметів, то шанси ще є. Так. Так що на українську мову телефон не несі. А що ще носять? От, ну, дійсно, от хіт чи хіти останні. Я згадую себе в 10-му році, то у нас навіть, у моїх друзів не було навіть думки, щоб щось принести. Тобто нас так вже в школі розповіли про це ЗНО, що ми вже йшли і навіть нічого не несли. Але знаю, що враховуючи, що є там нові гаджети, там у деяких можуть бути спеціальні часи, в яких можна ховати інформацію. Ну, я знаю, що в наших забирали. Я знаю, що часи... Да. Ну, просто не одягали, бо знали, що будуть забирати. Про це я говорю. Так, я не знаю, годинники. Чи є випадки годинників? Звичайно. Є вилучення годинників, вони так само реагують, як і мобільні телефони. Більш за те, у нас так в нормативних документах написано, що навіть якщо людина з собою флешку пронесе, то це вже підстава для вилучення. Такі ж треба десь встромити цю справді, флешку. Що інструктор, розумієте, інструктор, який знаходиться в пункті тестування, він не зобов'язаний бути спеціалістом в сфері IT і інженерії. Ну так. І він не зобов'язаний перевіряти, чи ця флешка має якийсь додатковий екран, чи це щось подібне до флешки, чи що нагадує щось. Якщо це нагадує звукозаписувальний або відтворювальний засіб, або там засіб для відтворення інформації, яким може потенційно скористатися людина, це вже підстава для вилучення. Тому, якщо ви сумніваєтеся, що це нагадує чи не нагадує, краще викласти і не брати добре, з собою. Добре, а такі старі дідівські методи з паперовими гармошками? Оце там, вже давно не актуально. Можу сказати, відмер. Як нещодавний студент. Це вже відмерло. А я знаю групу товаришів, що все сидять і сміються з нас. Ні, але просто потрібно розуміти ситуацію. 15 осіб в аудиторії. Це дуже маленька насправді аудиторія. А скільки сидять напроти? Спостерігачів? Ну, то як мінімум одна людина, а може бути ще більше там, залежності. Вони ж приходять, відходять, чи так? Ні, інструктор знаходиться постійно. Ну, одна людина, ну, обов'язково, мінімум. Плюс так. Можуть бути громадські спостерігачі. У нас дуже часто і зазвичай є спостерігачі від громадської організації «Опора», наприклад. Угу. Будь-які, до речі, вже почалася реєстрація для громадського спостереження. Якщо ви хочете підтримати чесність і прозорість, будь ласка, реєструйтеся, приходьте до нас. Ти складаєш і мучити. Насправді це таке, мені здається, міфологічне твердження, що якщо я допоможу цій дитині, то хтось допоможе моїй. Насправді, коли ви допомагаєте одній,
Ви ту дитину, яка намагалася, вчилася і заслуговує отримати високий бал, ви її пригнічуєте, тому що ви штучно піднімаєте результат цього вступника. Тому чесність я це не коли... йду спостерігачами, не буду нікого підтримувати. Тому чесність це коли для всіх однаково. Ну, паперові девайси, паперові ці штуки, певно, що ні, але всілякі мобільні... Ну, гаджети ті, що назовні, гаджети, то да. Зразу... А вода, там, я знаю, що треба етикетки знімати, чи що? Так, чому? Для того... Ну, знову ж таки... Що, не... там всередині щось пише? Я цього не розумів, скажу вам чесно. Чому етикетки знімати? Я знайду, ну, що... говорять, що треба зняти етикетку, а з чим це пов'язано? Тому що, знову ж таки, інструктор, він має виконувати свою роботу. Його робота – це правильно прочитати промову, спостерігати за процедурами. Він не може ходити по аудиторіях, перевіряти, чи написано щось на цій етикеті, чи ні. Знову ж таки, це якесь турбування для сусідів тестувальника, да, які заглядають під ту етикетку, чи щось там підглянути в тій етикеті. Тому просто не треба турбувати себе і оточуючих. А в цьому році регламент проходження написання тесту часово, я маю на увазі, змінюється чи не змінюється? У нас різні тести мають різні тривалість, це зрозуміло. Ну, в принципі, як минулого року. Наприклад, іноземна мова, зрозуміло, у нас там є і аудіювання, і письмо, зрозуміло, що це довгий тест. Але нічого, тривалість не змінилася. А терміни складання тестів? Ми почнемо 21 травня вже, і це перший тест. Це буде вже загальнонаціональна кампанія, так? Загальнонаціональна кампанія, ми почнемо з математики, 23-го. Всі, хто математики, 21-го йдуть 21-го складати математику. Так, 23-я українська мова і література. І далі, відповідно до списку, ну, я думаю, що цікаво, там, 28 травня це буде англійська мова, 4 червня це буде історія України. І завершуємо ми основну сесію 13 червня, і це буде хімія. А якщо ми згадуємо про те, як перевіряють, найголовніше, а судді хто? Ну, у нас є велика кількість тестів, які не мають відкритої частини, і там все зрозуміло просто. Коли учасник тестування пише сертифікаційну роботу, він виконує всі завдання на бланку. Він фактично ставить хрестик і розуміє, чи де відповідь А, він обирає ту відповідь, яку він хоче обрати, а далі машина це все перевіряє. А як це? Що це за машина? Є спеціальні сканувальні машини, вони, в принципі, всі світові агенції великими такими користуються. Це машина, яка одночасно сканує, і завдяки тому, що бланк побудований спеціальним чином, вона визначає... спеціальними чорнилами там, де ти напишеш. Вона має написати чорну ручку. Чорна ручка, оце дуже важливо. Так. Чорна ручка, так, підкладаєте. Далі ця машина, далі вона сканує, і далі спеціальна програма розпізнає ті позначки, які зробив учасник тестування, і визначає, ну, а далі вже зрозуміло, інша програма визначає те, скільки балів набрав учасник. Ми пішли дуже далеко в цьому, тому що в кабінеті учасника після тестування з'явиться сам бланк, який людина заповнила своєю рукою. І минулого року, це вже наста декілька років така штука. І, ну, ваш син, бачите, як приховав інформацію. Ні, у нас все хорошо, ну, може, і мої. Понятно. Значить, і одразу з'являється поле, в якому, коли оприлюднюються правильні відповіді, в якому позначки, яка відповідь є правильна. І тоді учасник може перевірити, чи правильно машина прочитала його бланк. Ну, наприклад, якщо позначка дуже маленька, але вона є, і машина... І він може, апелювати, так. Та? Він може подати апеляцію. Тобто тут все просто. Якщо ж ми говоримо про відкриті завдання, тобто завдання з наданням повної відповіді, наприклад, з мов і з математики, це тести, на яких така форма відповіді є, то там перевіряють екзаменатори. Вони спеціально навчені перевіряти саме такі завдання. Це люди, які закінчують спеціальні якісь курси, та? Абсолютно. Тренінги з ними обов'язково, робите? Обов'язково вони отримують навчання. З ними обов'язково проводиться робота. Це величезна робота, яку проводять регіональні центри оцінювання якості освіти. Вони спеціальне навчання проводять. Вони надають приклади типових відповідей на конкретне завдання, яке цього року було. А тренуються по завданнях, які вже будуть на цьому ЗНО? Вже, і завдання, які попередні, і цих для того, щоб сформувати абсолютно однаково. Дуже важливі люди. Важливо, що роботи ж закодовані. Роботи закодовані, на роботі не можна ніяким чином визначити, що це за робота. Більш за те, в нас вже багато років існує система обміну роботами. Тобто, територіально, якщо робота писалася в Харкові, вона точно
не буде перевірятися в Харкові, вона переїде до іншого міста для того, щоб упевнитися, що вчитель, який, наприклад, навчав цього учасника тестування, не впізнає свою роботу. Ну і знову ж таки, цей бланк з'явиться в кабінеті учня. Так, це дуже важливо. З оцінками, і учень зможе зі своїм вчителем перевірити. Аби комп'ютерні збої ж не були, ви ж над цим працюєте так само. Я пам'ятаю, просто в 10-му році, коли я складав ЗНО, у нас такого не було. Ні, ну правда. І тоді у мене обґрунтовано виникли, пам'ятаю, сумніви, а що у мене на пару балів більше. Якщо б тоді була така система, це мені б дуже допомогло, тому дуже добре, що центр запровадив в минулому і в цьому році. А що ви, якщо от підсумовувати, очікуєте від цього ЗНО, наскільки от, за відчуттями, ну, звичайно, ви не скажете, що це буде найскладніше і так далі, ви готуєтесь, але, в принципі, якісь новації, які ви запроваджуєте, про які ми встигли поговорити, чи вони дадуть якийсь позитивний, ну, напевно, що дадуть, але наскільки цей позитивний поштовх для розвитку української системи освіти, ну і в результаті, якби, результативності випускника як такого. Ми... Наскільки буде, ну, намагатися все ж таки машина машина, але, ну, враховувати якісь, ну, особливості, я не знаю, там, внутрішню людини. Ну, зовнішнє незалежне оцінювання розвивається постійно, і це наше велике намагання в центрі для того, щоб воно було на благо, на користь і для кожного учня. Сьогодні буквально мала коротку розмову з випускницею, яка завдяки зовнішньому незалежному оцінюванню вступила саме в той заклад вищої освіти, про який вона мріяла. Вона дівчинка з маленького села, і напевно, що в 2001 році, коли я вступала, не мала би ніяких шансів для вступу. І те, що ми робимо для зовнішнього незалежного оцінювання, це адаптація для дітей з особливими освітніми потребами. І це дуже важливо, до речі, ми з інклюзивності почали. Ну і це, напевно, що розвертання обличчям до проблеми і незамовчення, які вони є. А в будь-якому разі ми дякуємо Тетяні Вакуленко, це заступник директора Українського центру оцінювання якості освіти, і Микита Андрієв, голова громадської ради при Міністерстві освіти і науки України. Дякую вам, шановні. Нашим глядачам скажу, що ми на сьогодні крапку в питаннях освіти не ставимо. Завтра ще поговоримо про те, що є рушійною силою, що сподвигає нашу молодь займатися освітою за кордоном. Отже, завтра освіта за кордоном для українців. Будемо мати скайп-зв'язки із студентами, які там навчаються, поговоримо. Ну і традиційно вибору президента 2019. Це кандидати, програми, обіцянки і уподобання. А вже сьогодні, після випуску новин із Лілією Гулеєю, яка є в студії, зустрічайте Сергія Дойка, який буде говорити теж з низкою поважних гостей стосовно поважних тем. Я дякую вам всім за увагу. Хай вам щастить. До побачення. А у студії от Лілія Гулей, її передаю слово. А я в проєкті «Київлайв» з Василем Кнутчком зустрінусь з вами завтра. Дякую, пане Василю. На часі вже давно столичні новини, мушу зауважити. Маємо теж чимало цікавих тем, тож прошу глядачів залишатися.